От я вважаю, що ми би точно краще провели Олімпіаду, ніж Париж. Говорячи просто про те, чому ми краще, звичайно, що в Парижі за ці всі століття набудували стільки всяких архітектурних пам'яток, що є його великою перевагою. Але в плані того, як вони перекривали вулиці на Шугані реально, тому що там проїжджали якісь віпи, як вони все перекривали, я просто подумав, що у нас все ж таки, ну, ми також багато що пережили, я впевнений, що ми би це зробили от краще. Тобто, це не просто кортежі слова. Там були, що ви маєте? Ну, там були, там їхали якісь віпи, ще хтось там, вони поперекривали, не можна було пройти, наприклад, одразу після церемонії відкриття, ніби я дивлюся і по Гуглу, що мені можна пройти, вони там не пускають, по цьому треба обходити три квартали, щоб теж до того метро, хоча там мільйон метро станцій насправді, значно більше, ніж ми будь-демо вибори уявляти. Значно більше, ніж у Львові, правильно? Ну так, так, власне. Тому я впевнений, що ми б 100% організували краще, тому що все-таки і стосовно сервісу взагалі не до порівняння, тому що ми знаємо, що в Європі всюди гівняний сервіс, от майже всюди. От хто бореться за клієнта, то тільки українські заклади. Ну так, бо трошки з клієнтами є проблеми.